Друзі, сьогодні ми вивчаємо два розділи Тори. Перший – Ахарей Мот після смерті. Мається на увазі, що після смерті двох синів Аарона. Це Ваєкра або Левіт 16 по 18 розділи. І він містить настанови для священиків на день примирення або Йом-Кіпур, визнає місце знаходження жертовника, значення крові, яку не можна їсти, та заборону статевих кровозмішувальних зв'язків. Другий сьогоднішній тижневий розділ називається «Кдошим» або «Святе будьте». Це теж Ваєкра, Левіт, 19 та 20 розділи. І він присвячений моральним законам, а також у ньому йдеться про деякі покарання за порушення моральних законів. Ну, це взагалі. Да? А тепер конкретно. Цей розділ займає одне з центральних місць у книзі Ваєкра і в цьому п'ятикнижжі. Мудреці Тори називають цей розділ сутністю, сутнісною стороною закону. І говорили про те, що Ров Гуфей Тора, або у перекладі більшість законів Тори, знайшли в ній своє відображення. У певному сенсі в цьому розділі повторюються 10 заповідей. Але сьогодні у мене є бажання зосередитися на одному не просто важливому, а надважливому законі Тори. І він звучить так. Значить, давайте ми відкриємо, або ми побачимо на екрані, Левіт 19, перший-другий вірш. «І мовив Господь Мойсею, поговори з усією громадою дітей Ізраїлю і скажи їм, ви повинні бути святими, бо я святий, Господь, Бог ваш». І ви зразу розумієте, так, що ми будемо говорити про що? Про святість. У людей, що не знають вимоги Господа до святості, зразу при згадці про святість спливає в думках постать, ну, або ченця у такому, таких чернечих одежах, да? Ну, ченець – це монах, хто не розуміє. А? Монах. Ну, значить, ну, або священник у таких одежах, у таких святкових одежах, да? І дивлячись на них, ну, люди, які не знають писання, вони кажуть, ну, яка свята людина, так? Ну, таких одежах, ну, зразу видно, що відділений для Господа, так? Ось. Ну, і продовжують думку, ну, якщо вони такі святі, ну, я ж не такий, я ж не в таких одежах, я ж не в такому місці, да? Ну, як мені бути святим? Але, друзі, не все так сумно, якщо ми будемо читати Писання далі, бо далі Господь говорить про святість, прості, але всім зрозуміли речі. І навіть хто не дуже розуміє українську мову, йому теж, я так гадаю, йому де теж зрозуміло, бо я буду говорити тільки про один закон, да? І я так думаю, що ми зрозуміємо, про що ми будемо говорити. Бути святим або відділеним для Бога, що в першу чергу означає святість, це не означає жити в монастирі, або займати якусь посаду у церкві, так? Або молитися особливо довго, ну, або з'їздити там у Єрусалим, або якесь інше святе місце. Ось про що говорить Писання в сьогоднішньому розділі Тори про нашу людську святість. Левіт 19:3. Кожен із вас мусить шанувати матір і батька і дотримуватись моїх субот. Зрозуміло, так? Шанувати – це значить, кожен должен уважати свого отця і мать. Друзі, Бог про це каже в першу чергу. Чому це так? Ну, знаєте, це моє розуміння. Бог створив нас такими, щоб ми розуміли Його. Бо написано, що Він все ж для себе створив, так? Ось. І найбільше у нього така увага, знаєте, це до подружнього життя, в якому він хоче, щоб кожен займав своє місце. Да? Чоловік – священника у своєму домі, жінка – помічницею його, да? І у них була вірність між ними. А також він дуже любить і дуже це у нього на серці, щоб ми поважали своїх батьків. Я так думаю, що тому що і наш Бог – там теж ж є і батько, і син, і між ними якісь відносини. І якщо між нами будуть відносини добрі, да, ось, схожі на ті відносини, які у батька Небесного Отця з сином Небесним, да, то тоді це йому дуже подобається. Ну, це моя особиста думка, це я так думаю. Так?
Не знаю, як ви. Це не просто так. Знаєте, от батька там, ні-ні-ні, друзі, тут глибше, дуже глибоко, якщо ми будемо дивитися, ну, в цьому сенсі. Я скажу так. Може, ви цього не читали, але в притчах 30 розділ, 17 вірш. Те око, що з батька глузує, що насміхається із матері старої, виклюють круки. Ну, це такі, хто там, хищні птиці, коротше говоря, да? Круки, що в долині гніздяться, орлята його жируть. Ну, так, моторошно, так? В общем, страшновато. Вот. Ну, у другому місці написано, ви повинні поважати батька і матір, тому що, щоб продовжилась літа, щоб ваші літа продовжилися. Амінь? Тому, друзі, хто, у кого якісь такі не дуже здорові відносини з батьком та з матір'ю, сам Господь каже, знаєте, налагодіть відношення, простіть їм, навіть якщо вони були не дуже такі відносини між вами, знаєте, з дитинства не самі кращі. Далі. Як будете збирати врожай на своїй землі, не жніть. Я не кожний вірш цього розділу я вам. Я такі, знаєте, такі самі, щоб було видно, в чому Господь бачить нашу святість. Як будете збирати врожай на своїй землі, не жніть аж до межі свого поля, не збирайте колоски і не обирай виноградник свій дочиста, не підбирай грона, що попадало на твою винограднику. Залиш їх, як для вбогої чужинця. Я є Господь ваш. Тобто він каже, Бог, не дбай тільки про себе, думай про інших. Думай про те, що навкруги є люди, які потребують допомоги. Зрозуміло. Вірш 11. Не крадіть і не ошукуйте, і не брешіть одне одному. Зрозуміло? Не крадіть один одного. Да? Не крадіть, ну, це не значить тільки спільноти, це взагалі не крадіть. На роботі не крадіть, там, у сусідів, там, і в спільноті. Ніколи і ніде не крадіть. І це святість. Бачите, тут це не особливо така якась молитовна життя, так ми вже прокажемо, як дійти до цієї святості. Так? Але ми бачимо, що це Господь вважає, що це і є святість. Не чиніть несправедливості, не потурайте вбогим і не догождайте можновладним. По правді судіть ближнього свого. Тобто відноситися не по багатству, да, чи по бідності до людей, а по тому, як вони вчиняють. Не будь наклепником серед свого народу. Ну, не переноси сплетні. Боже, я вже починаю забувати. Сплетні, так. Короче, не будь переносчиком сплетен среди своего народа. Очень не любит это Господь. Не наражай на небезпеку життя ближнього свого. Я є Господь. Бог раз за разом у цьому розділі він повторює. Я є Господь. От так чинить, тому що я Бог. Я все бачу. Я все... Якщо ви виконуєте, все виконуєте, це догождає мене. Якщо не виконуєте, це болить із-за цього моє серце. Я... суджу ваше, ну, що ви робите. Не маю у серці ненависті до брата свого, докоряй ближньому своєму, щоб не бути винним через нього. Не лютуй, не мстися синам народу свого. А тепер почуйте, люби свого ближнього, як самого себе. Я є Господь. Це ми ж думали, що це ж тільки в Новому заповіті, да? Та ні, це ось воно, 19 розділ. Не їж нічого з кров'ю. Це для любителів кров'янки. Зрозуміло? І це ж не тільки закони Мойсеєві, це закони Ноя, вони для всіх людей, щоб було зрозуміло. Я, от чесно кажу, я так іноді дивлюся, знаєте, ну ми з'їв би. Але ні, я як тільки зрозумів, як прийшов до Господа, зрозумів, ні-ні-ні, кров'янка – це вже мимо мене. Тому що там душа. У пам'ять про померлого не ріж тіла свого і не роби татуювань. Не ходи до тих, хто викликає духи мерців і не шукає чеклунів, щоб не осквернитися. Не гадай, не сквернися цим. Вставай перед літніми людьми, друзі, і це є святість.
коли ті входять у приміщення, шануй старших, бійтеся Бога свого, я є Господь. Не гнобіть чужинця, що живе в землі вашій. Так, пускаю, да? Що живе в землі вашій. Чужині, що живе з вами, мати бути як співвітчизник. Любіть його, як самих себе. Так, і братів своїх любіть, і чужинців. Теж відноситись до них по-людськи. Бо і ви були чужинцями у землі єгипетській. Я є Господь ваш. Хай ваші терези, це для мене теж таке нове слово, віси. Віси і ваги, тобто гірі ваші, будуть точними. Так само і міри для зерна і рідини. Я є Господь ваш. Він каже, я бачу, коли ви обманюєте людей, я все бачу. І я не буду, скажімо, вас за це хвалити. А навпаки, дотримуйся всіх моїх законів і настанов, виконуйте, бо я є Господь. Ну, друзі, як ми бачимо, да, що святість – це не те щось таке, знаєте, таке духовне, да? Бо ж іноді кажуть, оцей чоловік там молиться там 4 часи, там я молюсь, це добре. Хто молиться 4 години, це добре. Хто більше там чи менше, це теж добре. Але святість це не тільки це. Хто ходить у спільноту, так от має присутність у зібранні, це теж добре, але це, скажімо так, це не святість. От. Це воно служить святості. Коли ми спілкуємося між собою про Бога, да, молимося разом, там, молитвені зібрання, ми ходимо на молитвені зібрання, це теж добре. Але, як ми бачимо, все це давно служити чому? Щоб ми, отак от, щоб ми таким от чином ми мали свої вчинки. Щоб ми от такі були, щоб у всьому і у своїх думках, да, і в своїх почуттях, і в своєму житті, щоб ми от таким образом, таким чином, щоб ми, ой, Господи, не все знаю українську, поступали, коротше говоря. І дивіться, Левіт 19:2, поговори з усією громадою, або іншими словами, голоси у всьому суспільстві. Ну, це я вертаюся до того, що ми почали. Це означає, що прагнення святості повинно бути відмінною рисою усього народу. Це ж зрозуміло, да? Щоб ми усі були святі. То є, таким чином нема якоїсь виділеної такої, знаєте, касти, яка от буде свята. А всі інші, вони будуть такі, трошки грішні чи якоюсь мірою. Ні. Бог хоче, щоб ми були усі святі, щоб усі були святі. І про це говорить і Брит Хадаша в багатьох містах для віруючих сьогодення. Особливо це ясно видно в посланні Єфесянам 1:3. Оскільки Він вибрав нас, Він, Бог, вибрав нас у ньому, в Ішо Машиху, перед створенням світу, ще перед створенням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Це бажання нашого Небесного Отця, і Він говорить нам, я Господь, я хочу, щоб ви були такими. Чому це важливо? Тому що Він створив нас, щоб ми були подібними Йому, щоб ми були схожі на Нього. У людей, знаєте, є властивість, ну, любити, ніхто ж не скаже, що любити, милувати людина може. Людина може бути жертовною. Ми знаємо, що мати може там віддати життя своє за дитя своє. Але людина не має природи святої, друзі. У нас нема такої, що ми народилися, знаєте, і ми були здібні до святості. Бо в цьому світі є тільки одна особистість, головною сутністю котрої є святість. Це Ісая зрозумів зразу, коли він потрапив у присутність Божу, він зразу заволав: Боже, я загину, бо я попав у присутність святого Бога. І це святий пророк Божий, розумієте? Як він там, ну просто він був у такому розпачі, що бо сама Божа святість, вона була нестерпна навіть для нього. І Писання вчить нас, що є тільки один шлях набуття нами природи святості – це наближатися до джерела святості. Куди? До Бога. 1 Коринфянам 1:30. Він, Ісус, джерело життя,
Він, Бог, Отець, джерело життя вашого в Ісусі Христі, який став нашою мудрістю з Божої волі, нашою праведністю і нашим освяченням і нашою спокутою. Єшуа Машіах – це наше освячення. І наближаючих до нього ми набуваємо цієї природи святості. І ми вже тоді можемо, і від так, і маючи його природу, і думати так, і вчиняти так, як він вчиняв. Тому, друзі, хай благословить нас Господь на цьому шляху освячення. В ім'я Ішо Машиха.